знаходимося на ділянці номер 4. Це ділянка, що з'єднує Станишівські землі з містом, з вулицею Гонти. Проходять роботи по санації дюкерного переходу. Санується переход, дюкерний переход у нас дві гілки по 130 метрів. Сануємо трубою 225-ї, ПН-16, ну, розрахований натиск 16 бар. Після обстеження виявлено, що в зв'язку з відсутністю виконавчої документації водопостачання міста здійснювалося не по зазначеним в проєктній документації трубам. Тому було проведені розкопки і виявлено, що додаткова труба, яка не вказана в проєкті. Після цього були проведені роботи з чищення та промивки існуючих труб, собственно, в яких зараз і проводиться затяжка. Нормативно дюкерний перехід складається з двох ниток. Тобто одна нитка функціонує, друга в нас відбувається постійно, повинна бути в резерві. На даному дюкерному переході, первоначально, коли він був зроблений, було дві нитки, що з'єднували місто Житомир і нашу Станішівку, діаметром проходили 600. Ці трубопроводи були вже вкрай аварійному стані, і на них були дуже великі втрати води. Тому орієнтовно, скажімо так, своїми силами додатково водоканал зробив ремонт цього дюкерного переходу, в зимній період часу проклав нову гілку діаметром 400, і в даний момент, до даного моменту функціонувало лише один трубопровід. Якщо ми зорієнтуємо орієнтовно, раніше було 600, на даний момент функціонувала одна 400-ка, яка вже теж в дуже незадовільному стані, тому даний дюкерний перехід попав один із пріоритетним, і в даний час ми можемо спостерігати те, що він реконструюється. Сьогодні будуть закінчені роботи про санації першої нитки дюкерного переходу, і до кінця тижня ми маємо закінчити роботи на даному участку.